Програма виходить за підтримки магазину «Ель Роє». Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова. Я вас вітаю. Неподалік Рівного вчора люди знайшли в городі тіло людини. Уже згодом оперативники засвідчили його особу. Це чоловік, який більше місяця вважався безвісти зниклим. Від подробиць цього випадку стає моторошно. Селяни на городі вибирали картоплю, аж поки домашній собака із землі не дістав ногу людини. Про жахливу знахідку жителі села повідомили правоохоронців. Рівненський район, село Дуби. На городах у картоплі та гарбузах місцеві жителі виявили тіло свого односельчанина. Щоправда, допоміг домашній собака. Пес вирвав із землі людську ногу. Тут же лежав і власник кінцівки, щоправда, закопаний. Про моторошну знахідку невдовзі знали оперативники. Приїхали картоплю копати, і собака почала рити, десь копати костомахом. Нога торчить і це саме. І визвали зразу міліцію. Саме кажучи, шию перерізали. Експертиза засвідчила, цього чоловіка вбили та виконали в город. В області шиї ножове поранення. Загиблому було 57 років. Працював водієм у військовій частині. Сам полковник у відставці. Проживав сам, родини не мав. Селяни кажуть, нерідко бачили його із колишнім місцевим в'язнем, який теж загадково зник разом із загиблим. Наприкінці липня він вийшов саме від цього сусіда і направився до своєї домівки. Угрожав, що тебе ти не жилець. Бачила, що цей мужчина вбитий, що був там, як то він, у того Миколи Жука. І там вони щось там поспорили, де й той ударив оцей покійний у поїзді його сином, да? То він такі слова сказав, що ти вже, Марик, не жире, не жилець. Про можливих причетних осіб до вбивства колишнього полковника в міліції поки не говорять, посилаючись на таємницю слідства. Але кажуть, злочин буде розкритий найближчим часом. В суботу тіло його було виявлено за ознаками насильницької смерті. На даний час визначено коло осіб підозрюваних, проводяться слідчі дії і оперативно-розшукові заходи з метою встановлення причетності особи до вчинення вказаних вбивств. Людина знаходиться на певній глибині під землею, то тільки хтось її туди міг положити правильно. Убитий Юрій півтора місяці вважався безвісти зниклим. Першим, хто збив на сполох про його відсутність, це самі колеги з військової частини у цьому селі. Про покійного люди відгукуються позитивно. Кажуть, чоловік був хороший та працьовитий. Тут все село в шоці. Мені кажеться, що він був нормальний чоловік, що я ніколи його не бачила п'яним. Не бачила ніколи. От він завжди на роботу їде, з роботи їде такий. Якщо правоохоронці знайдуть убивцю, за розправу над чоловіком не бачити людині волі до 15 років. Справа розслідується за статтею 115, тобто навмисне вбивство. Усі вихідні і сьогодні в понеділок на території Костопільського району вирує пожежа. Місцеві люди нарікають на сильне задимлення та припускають, що дим іде з боку Рівненського полігону. У службі порятунку області кажуть, їхні підрозділи на ліквідацію цих загорань не залучаються. З нею намагаються впоратися два пожежних авто з полігону та 70 військових. Тим часом, як вдалося з'ясувати нашим колегам у прес-центрі оперативного командування «Захід», військові заперечують, що на полігоні вирує пожежа. Кажуть, там лише тління, з яким військові впораються власними силами та без допомоги МНС. Цитата. Ось ці кадри користувачі соціальних мереж виклали на своїй сторінці цими вихідними. Це знімки території, де розміщується полігон. Скандальний сільський голова, якого підозрюють у корупційних злочинах, знову ходить на роботу. Іван Тимощук, сільський голова Обарова, якого затримали із півмільйонним хабарем, вдома та продовжує професійну діяльність. У прокуратурі кажуть, терміни відсторонення від посади підозрюваного закінчився, бо встановлювався він тільки на період досудового розслідування кримінального провадження. Хоча спершу його суд заарештував, а потім відпустив під заставу. Зараз це розслідування завершено, а обвинувальний акт стосовно Івана Тимощука направлено на розгляд до суду. І лише Феміда на підготовчому засіданні вирішуватиме відповідні питання за клопотанням сторін, зокрема щодо відсторонення обвинуваченого від посади. На День Незалежності міліція зняла із Тимощука електронний браслет, повідомили в обласній прокуратурі.
Березному за ніч горіло 2 мікроавтобуси. Вони належать одній людині. Один із транспортних засобів вигорів вщент, інший відтягнули бійці служби порятунку, які прибули за викликом. Пожежу помітив власник. Він наче і бачив, як хтось підпалював його машини. Принаймні, про це подейкують у місті, тому у міліції розглядають версію навмисного підпалу. До міліції Березнівського району вночі повідомили про пожежу у приватному секторі. Біля двору будинку горіло 2 припарковані автомобілі – «Мерседес Спринтер» та «Фольксваген ЛТ». На місці надзвичайної ситуації на той час уже працювали рятувальники. Найбільше вирував вогонь із одного мікроавтобуса. Інший вчасно відтягнули у безпечну зону. Тим самим врятували. Справою зайнялися місцеві правоохоронці. Експерти визначили, характер пожежі вказує, що вона навмисно спровокована. Тобто мікроавтобуси хтось підпалив. Охоронці встановили, що дані автомобілі належать 47-річному березнівчанину. Подія трапилася в період з 4 до 5 години ранку. Під час цієї події 2 автомобілі вигоріли майже вщент. Якщо паліїв знайдуть, їм загрожує в'язниця терміном від 3 до 10 років. І відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне знищення або пошкодження майна. І на сам кінець статистика. За минулу добу працівники ДАІ на дорогах обласного значення зареєстрували 8 ДТП, де 9 людей травмувалися. Всього водії порушували правила дорожнього руху 162 рази, 32 з них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області за минулі вихідні зареєструвала 12 пожеж. Двічі надзвичайники надавали допомогу населенню. Що ж, так розпочався цей тиждень. Я вам бажаю бути в хорошому настрої та з позитивними думками. Дякую, що з нами. Бувайте!